З матчу проти львівського «Опору» хмельницький клуб «Поділля» торік дебютував юнацькій першості України з футболу. У вересні команди зіграли з нічийним рахунком. На другу їхню зустріч в «Поділля» плани інші. В першому колі з ними грали першу гру. Команда досить така бойовита. Забила нам перший м'яч. Ми якби ще не були досить зіграні. І команда, яку треба вигравати було, ми не дожали її, ми в другому таймі забили, зрівняли рахунок 1-1, а дотиснути не змогли. Тому сподіваємось, що завтра ми зберемося і покажемо, хто дійсно має виграти. Після першої частини чемпіонату Поділля знаходиться там на 5-й позиції. Львівський же «Опір» замикає турнірну таблицю змагань. У другому колі, як і до цього, гратимуть на перемогу, запевнили в хмельницькому клубі. Проте вже в оновленому складі. До футболістів, які паралельно виступають в другій лізі, туди додалися троє новачків і учасники Ю-17. Один зі старожилів команди Андрій Наконечний каже, участь в Ю-19 допомагає йому грати в другій лізі чемпіонату України з футболу. Більше опиту набирається. Думаю, легше грати Ю-19, там легше. Якось граєш з такими рівнями, як ти. А в другій лізі вже трохи складніше. Там опитні гравці, професійні. Задля ігрового досвіду хмельницький клуб «Поділля» і заявився до першої ліги юнацького чемпіонату України з футболу. Через півроку мета не змінилася. Головна мета в тому, що молоді хлопці, які менше мають ігрової практики і на яких ми розраховуємо в подальшому в команді, щоб вони через цей чемпіонат більше набиралися якогось досвіду, більше були в ігровому тонусі. Цього року на Поділля в Ю-19 чекає 7 матчів. Заключний з них запланований на 24 травня з рівненським «Вересом». Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.